2016 рік для працівників міської рятувальної станції на воді був непростим, роботи вистачало. Згідно статистичних даних, в минулому році по користуванню на воді загинуло 4 особи. Для порівняння, в 2015 році ця цифра становила 9 загиблих. Всього в Житомирській області на водних об'єктах загинуло 33 особи. В минулому році врятовано було одну людину. За аналогічний період у 2015-му – 4. Як відзначив Олег Бошаков, це говорить про те, що роз'яснював робота, яка ведеться серед населення, дає свої позитивні результати. Спасатели работали в прошлом году также за территорией города Коростен, то есть в Коростенском районе работали, они поднимали тела погибших, работали в Малинском районе, тоже поднимали, в Овруцком районе, то есть это была напряженная работа. По сравнению с 2015 годом, мы всего 2 раза выезжали, то в 2016 выезжали уже 4 раза по этому вопросу. Также хотел бы еще отметить о том, что проводилась большая работа и по восстановлению материально-технической базы спасательной службы. Тоже проводилась большая работа восстановления как по электрической системе, также по новому установленному котлу. Было много работы проведено. За минулий рік до медпункту станції звернулося 72 особи з різними травмами ніг, забоями тощо. В 2015 році таких звернень було 65. На сьогодні в рятувальній службі працює 8 чоловік, 3 водолази, 3 рятувальники, 1 водій та медсестра. Усі фахівці своєї справи. Зараз вже каникулы наступили школьников. Вот. По школьникам хотел бы обратиться к родителям о том, что сейчас погода такая неустойчивая, получается то оттепель, то мороз. Толщина льда тоже неопределенная. Она, к примеру, была 2 недели назад, была 7 сантиметров. На сегодняшний день уже порядка 2-3 сантиметра с промоинами. Поэтому ни в коем случае не отпускайте своих детей без присмотра на речку. Хоть там нам обещают, что будут большие морозы и будет большой лед. Поэтому смотрите за своими детьми, потому что жизнь ваших детей там в ваших руках. Рятувальники сподіваються, що в 2017 році кількість загиблих на воді зменшиться. Принаймні, вони зроблять усе від них залежне, аби уникнути цієї сумної статистики.